Шоста турна на зв'язку, чую добре. Прийом. Чим особлива робота диспетчера? Перш за все, що диспетчер першочергово на себе бере удар, тому що люди телефонують, схвильовані, емоції, і дії диспетчера від того, як дії диспетчера, залежить подальша робота пожежників. Тобто він повинен знати, скільки підрозділів повинно виїхати, як зреагувати на ту чи іншу ситуацію, досконало знати район виїзду, всі документи. І вміти розпізнати, наприклад, людина телефонує на 103, але не може сказати, що їй треба швидкої, кричить, галасує, а ми можемо виїхати, а в результаті їй потрібно було зовсім іншу службу. Таке в житті буває. Люди телефонують, наприклад, дуже часто батьки закривають, наприклад, минулої зміни, дитина залишилася річна в будинку, мама вийшла з будинку, з квартири, і двері захлопнулися. Мама кричить у паніці, я не розумію, що вона хоче, чи в неї горить, чи в неї щось сталося, вона кричить, зрозуміти її неможливо. Поки ти мусиш їй сказати, будь ласка, заспокійтесь, тому що я не чую вас зовсім. І вона мені тоді пояснює, що в мене так і так, в мене закрилася дитина. Все. Ага, то вже зрозуміла. Значить, я знаю, що мені не відправляти 3 відділень, у мене йде тільки одне, і я викликаю поліцію, швидку і тому подібне. Розвикнути до того, до людського крику там неможливо. Ти не можеш сприймати то якось, байдуже. Ставитися до роботи байдуже неможливо. До того не звикаєш, не привикаєш. Кожен раз ти через себе то все пронизуєш, і коли, наприклад, твої хлопці виїхали, у нас ми тут як одна сім'я, коли вони виїхали, і ти, наприклад, вони створили ланку, йдуть в підвал, і ти не можеш до них, ти по рації чи по телефону, ти їх не чуєш, все, зразу переживаєш, тому що це ми як сім'я, 24 години ми разом, і якось так. Все треба через себе, тому що якщо ставити до цього байдуже, тут на цьому місці нема що робити, тому що кожна праця, і коли, знаєте, що ще? Коли ти допомогла людині, і ти знаєш, що навіть в якійсь любій ситуації, ти, наприклад, там, чи ти її скерувала, навіть на якусь службу іншу відправила, що, наприклад, їй треба відкрити двері, ти викликала її слюсара, чи ти подзвонила на 103, тому що викликала їй швидку, чи викликала поліцію, наприклад, на ДТП. Коли ти навіть в такій любій ситуації допомогла людині, ти відчуваєш себе, що ця доба прийшла недаремно.